Королівські пуделі – це не порода собак, а термін, який використовують для опису дуже великих пуделів. Вони можуть досягти 63 сантиметрів зросту і важити понад 27 кілограмів. Їх мало, та вони точно існують. Це доводить інстаграм японської дівчинки Маме, яка товаришує з гігантським пуделем Ріку. Вони все роблять разом – одягаються, їдять та граються. Ріку – не єдина собака Маме. У пуделя є родичі, такі ж великі та розкішні красені Гаку та Коо. Разом ця весела компанія обожнює грати у схованки і читати книжки. Хочеш мати друга – заведи собаку, а краще – трьох –